Аліса, ку-ку. Такий жах, сидимо в коридорі, кинжали летять на захід. Знову тривога, знову ракети. Стушек, це якийсь жах взагалі. Коли це скінчиться, скільки можна знущатися над моєю нещасною країною? Сиджу в коридорі поки що. Привіт, мала. Зараз погодую. Чого не їси? Іди. Ну, стала там далеко. Китюня, на. Ну, давай, їж. Їж, все твоє. Давай, їж, їж. Чого боїшся? Щось не фокусується в мене камера. Їж, нещастя. Їй важко, як річі кричить, просить їсти, пішли. Лаура нічого не з'їла, я так думаю, да? Мяу-мяу, нічого не з'їли, і он, на. Їж, повно корму, на. Ну, чого ти не їси? Давай, їж, їж, отут-от є корм. Цей котик завжди кричить і просить. Лаура не їла, чи їла, чи не їла, то нехай це і їсть. Зараз я йому додам, бо він дуже-дуже голодний. Який він голодний. Це просто жах. Я цій трошки дала за компанію, щоб ніхто ні в кого не відбирав їжу. Цей річ і дуже голоднючий. Нещасні коти. Їж, їж, давай, їж. Не звертай. Їжте, будь ласка. Котики. Не можу довго знімати, бо там люди ходять. Ніхто не йде в укриття, бо світла немає. У нас тут вимкнене світло. І там не працює Wi-Fi. Ніхто нічого не знає, куди летить, всі на дворі чекають. Там, де хоч мобільний зв'язок є. Ну так, їдять. Скільки там залишилося? Ще є корм. А ну їж давай. Чого ти? Хватить тобі, добавлю ще, якщо не хватить. Давай, їж, їж, їж. Їж. Додам ще. Люди всі тут не хочуть. Собаки бігають, коти бігають. З людьми люди всі на дворі стоять під укриттям. Зараз я ще почитаю, що там, куди летить. Азочка прийшла. Зараз я погодую Азочку. Їж, давай. Чого не їси? Не хочеш, чи що? Вон, Річі вже сюди перебіг. Азочка тут кушає. Їж, їж, давай. Мої ключі від квартири звякають у руці. Так. Все. Я вимикаю камеру, я людей не Ну, знімаю. Ось вже майже світло. Розсвіло. Тут Азочка. Азочка, китюня така, чорна киця, якої не видно. Так, я піду додому вже. Все. Коти наїлися. Нічого не хочуть, нічого не просять. Піду додому. Знову страшна атака. Але в цей раз Львів постраждав. Ще нічого не знаємо. Будемо слухати новини. Да. Річі. Річі. Який гарний котик.
І тому я годую котів, щоб не з'їхати з глузду. Бо все, що коїться навкруги, це реальне божевілля. І на цьому фоні тварини виглядають дійсно кращими за людей. Бо жодна тварина в світі не коїть нічого подібного тому, що коїть рашисти. Обстрілюючи мирні міста і вбиваючи людей, які їм нічого поганого ніколи не зробили. Тому я кажу, що тварини кращі за людей. І краще допомагати тваринам, аніж деяким людям. Кожен день в Україні вони коять страшні злочини. І це щоб довести людству що? Хотіли нас шокувати? Ну, шокували. Далі що? І що вони цим і кому довели, окрім того, що вони злочинці? Ну, раніше ми відносилися до них як до людей. Більше, мабуть, не будемо. І не забудемо ніколи, і не вибачимо. Бо як це можна так вбивати людей, які тобі нічого поганого не зробили? Аза, ласка. І Маша не хоче їсти. Привіт, Маша, давно не бачилися. Давно не бачилися. Не хоче їсти. Маша. Ось твоя їжа, давай їж. А я піду в магазин. Мій улюблений чай. Ось він. Скільки тут коштує. І тут. Кормилася, котів нема, ніхто нічого не з'їв. І тут купка, і тут купка. Я зараз позбираю все. Ласка. Привіт. Ти їсти будеш чи ні? На. Я забираю корм. Не хочеш? Не цікавить? Все, забираю. Коти прийшли сюди, там не їли. Тут будете їсти. А де річ іде? Немає його. Так. На. Ось тут. Той же самий корм. Їж. Все, отут залишу. І піду додому. Їж давай. Все, пока-пока. Я пішла. Мені знов не схотіли, ви бачите? Залишила все для Васі. Ось такий корм я їм даю. З тих же самих смаколиків. Аліса, ну ти даєш. Все, Вася зараз поїсть, а потім будуть мені кочугури у латку. Аліса замість того, щоб поїсти корм, пішла воду пити. Молодець. Ось нам і світло вимкнули. Телефон майже не встиг зарядитися. Вася вже їсть. Аліскіну миску. Аліска де? Де Аліска? На балконі? Мабуть. Ось так. Світло вимкнули. А далі живіть як хочете. Ага, Аліска на балконі дере перила. Вася не доїв. Ай-яй-яй. Аліса, на! Кс-кс-кс-кс. Що мені, виносить це на вулицю? Зараз якийсь річі чи азочка це з'їдять з задоволенням. Аліса? Вася, ти наївся? Не хочеш доїдати? Нічого, я сподіваюся, що він трошечки пізніше доїсть це все. Він такий. Ну от, і що ж мені робити, а? Треба зараз поливати орхідеї. А як їх поливати, коли немає світла? Хто радіє тому, що в мене будуть страждати орхідеї?
Це ким треба бути, щоб таке робити, а? Взагалі. Нічого, я зараз трошки відпочину. Вдягну ліхтарика і буду поливати орхідеї. І справді, я вночі поливала орхідеї без світла. І під час повітряної тривоги, коли літали шахеди, десь до 3-ї ранку.